вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Конкурс дитячого малюнка «Відкритий» до початку акції, яка пов'язана з донорством. Всесвітній день донора відмічають зараз. І як же готуються до цього дня, дізнаємося прямо зараз у гості, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Валентина Кащак, медична директорка комунального підприємства «Дніпропетровська обласна станція переливання крові». Ми дуже раді бачити вас, пані Валентино, сьогодні в нашій студії. І насправді той день, який вшановується, він це 14-те, так, і всі ми чекаємо, знаємо, що це все буде. Діти готуються також, і не лише, дуже багато акцій проходитиме, і ви про це теж трошки розкажете. Пані Валентино, взагалі, діти, які долучилися до дня донора, до донорства, взагалі, вони, мабуть, найбільше бояться крові, бояться здавати аналізи. І як же так? Видно, що такі гарні малюнки, і видно, що вони це все робили з любов'ю. Це діти наших працівників. Різного віку. Вони готові. Різного віку. З 8 років до 18. Ну, в основному дівчата. Малювали вони на свої різні теми, але от є в нас така і тема донорства. Бояться вони чи не бояться? Я думаю, мабуть, бояться так, як і всі діти, тому що, ну, коли кров здають, хоч з пальця, хоч з вени, це все, і дорослі бояться, не тільки діти. І болісно, так? І болісно. А як ви заспокоюєте дітей, от коли приходять? Чи більше дорослих доводиться заспокоювати? Ну, діти до нас приходять дуже рідко, це коли там, може, хтось попросить аналіз зробити, а взагалі-то ми ж беремо тільки кров у дорослих так, людей з 18 років. І 50 кілограмів хоча б повинна бути 50. Вага. Але все одно, заспокоювати людей доводиться, так? Так. Особливо, якщо людина перший раз це робить. Чому бояться, як ви думаєте? Ну, мабуть, бояться тому, що ну, невідомо, як воно пройде, як він відреагує. Тому що організм людини обов'язково реагує на кроводачу. Кроводача, хоч це і говорять, що це фізіологічна доза 450 мл, але це ж все одно крововтрата. І якщо людина дуже боїться перед кроводачею, то можуть бути і різні негативні реакції. Угу. І втрата свідомості, і зниження тиску. Угу. Так, що... так. Тобто, насправді, це така незвична ситуація для людини, особливо, так, якщо це перший раз. Якщо вже донор з досвідом, то кажуть, що йому навпаки, треба от той відчути організмові фізіологічно втрату крові, так, для того, щоб відбулось поповнення. Так? Це справді так є? Чи це той, лише той, хто здає часто кров, то у нього дуже розвинені компенсаторні механізми в організмі. І кровотворні органи вже натреновані на таку крововтрату. І тому вони бувають такі, що взагалі не відчувають нічого. Як було до кроводачі, так і після кроводачі. Угу. Тому що дуже швидко відбувається обмін, так, кров поповнилася, так? Все, а все відновлюється дуже швидко. За який час вона відновлюється? Ну, після кроводачі у всіх знижується гемоглобін, зменшується кількість еритроцитів. І тут хоч перший раз здає людина, хоч в 20-й, хоч в 100-й, а все одно еритроцити відновлюються протягом місяця. Місяць? Протягом місяця, так. Ну, це ж тоді виходить, що не дуже добре для організму. Ну, ми із судинного русла забрали еритроцити. На їхнє місце повинні еритроцити нові стати. Тому, якщо еритроцити після кроводачі кількість зменшується, кровотворні органи викидають нам молоді еритроцити. Це ретикулоцити так називаються. Їм треба вирости. Їм треба забезпечити себе якоюсь енергією, щоб набрати ту функцію, яку вони повинні... Ну, яку втратили. Так, яку втратили. А це виходить, що треба щось їсти додатково, так? Можливо, печінку, як там червоне вино, треба їсти, яблука. Треба їсти все і багато. Все і багато. Так. І тоді вже буде... Ну, і, звичайно, поживні речовини. Це і печінка, це і горіхи, це і м'ясо, і овочі, і фрукти, і червоне вино сухе, натуральне. Це все, все це те, потрібно, що піднімає гемоглобін і
покращує. Пані Валентино, на сьогодні, на сьогоднішній день, скільки є вже запасів крові? Чи завжди вона от такої самої сталої кількості? Чи вона, можливо, зменшується в якийсь час її більше стає? Запаси залежать від кількості донорів і від потреби лікувальних закладів в цих компонентах крові. Взагалі-то, щоб нам всіх забезпечити, ми в області одна станція, і у нас ще є три підрозділи в різних містах області, то щоб нам забезпечити всі лікувальні заклади, нам треба мінімум 100 донорів в день, щоб всю потребу забезпечити. А так і є? В основному так буває. Від 70 до 100 у нас буває. У нас є структурні підрозділи в Кривому Розі, в Нікополі, в Кам'янському. І якщо у нас в Дніпрі чогось не вистачає, то в Кам'янському, в Нікополі там менша потреба лікувальних закладів, то вони нам доставляють те, що їм потрібно нам. Скільки тримається кров найбільше? Найбільше – це 42 дні, найменше – 21 день. Це, я кажу, за еритроцити. Залежить від виду консерванта, на якому заготовляється кров. Кров вже просто так не заготовляється, щоб вона не згорнулася, щоб вона була текуча, щоб можна було її перелити. Так. То кров змішується з консервантом. І в залежності від консерванта, у кожного консерванта є свій склад. В залежності від консерванта є еритроцити, які зберігаються при 21 день, є 35 днів і є 42. А плазма, це рідка частина крові, вона зберігається до 3 років при температурі мінус 25 і нижче. І все це є, все це в контейнерах, так? А чи не відбуваються сучасні методи, наприклад, збереження крові чи забору? Ось за той час, який ви працюєте, були якісь новітні зміни? Ну, новітні зміни були. Оце, що я кажу, в залежності від консерванту, то колись, коли я прийшла ще в службу крові, був один термін зберігання – це 21 день. Потім з'явилися консерванти такі, які можна зберігати з аденіном. Це той, який додає енергії для еритроцитів, продовжує їх термін життєдіяльності. Тому от 35, потім ще консервант змінився, 42 дні, потім різні конфігурації, контейнери для заготівлі крові. Раніше взагалі дуже давно були флакони скляні, а зараз пластикові контейнери одноразові, які виготовляються на заводі, вже стерильні, і вони однократно приміняються. І спочатку вони складалися із 2 контейнерів, потім стали із 3 робити, а зараз до 7, в залежності від того, що нам потрібно для дорослих заготовити чи для дітей. Угу. Це теж від того є ж різниця, так? Так, для дорослих більше заготовляється, для дітей менше, так, мабуть? Для дітей, дитині треба меншу дозу перелити за один раз. І от перелили з цього контейнера, і більше цей контейнер не можна використовувати. Тому, щоб не списувати зайве, то цю дозу, яку здав донор, можна і розділити на декілька доз дитячих, і потім поступово їх використовувати. А в залежності від групи крові, то є? В залежності від групи, то найбільше зустрічається це 2 група резус-позитивна, і серед донорів, і серед хворих. То донорів більше, то і хворих потребує більше такого переливання. А ви собі принесли, пані Валентино, якраз можна показати нашим глядачам, як виглядає зараз. Ось це із скількох? Це із 3. Оце отакий випускає завод, от такі контейнери. От вони з 3. Один контейнер, це основний, можна сказати, сюди заготовляється, от він із консервантом, тут на 450 мл крові, чистої крові донорської, тут 63 мл консерванта. І вони вже йдуть з консервантом, консервант не псується, він може триматися? В консерванта теж є свій термін придатності. Є серія, є термін придатності, і от в цей термін придатності треба його використати. От з'єднуються такими трубочками,
Отут от голка, якою... Одноразова. Одноразова, звичайно. Все одноразове. Потім отут такий контейнер є. Сюди приєднується отак одноразова пробірка і набирається сюди кров для аналізу, для обстеження донорської крові вже після того, як донор здасть і піде собі, а ми кров обстежуємо. Угу. От оце... Заготовляється сюди кров 450, додається консервант, буде 513 мл, а потім цю кров вже центрифугують, розділяють. І от у нас два таких контейнера, в який можна від'єднати плазму, можна від'єднати тромбоцити, і в третьому залишаться еритроцити. Угу. Тобто з однієї дози донорської крові 450 мл, можна заготовити три компонента крові і надати допомогу трьом хворим. А, пані Володимирівна, от у випадку таких потреб, от, наприклад, тоді, коли привозять хворих, наприклад, так, або коли військові дії в лікарні Мечникова, так, то, мабуть, mm-hmm. більше крові треба було і до вас частіше зверталися. А як ви тоді поповнювали запаси? Ну, на той час, коли дуже такі активні були військові дії, було багато поранених військових, то ми організовували дуже багато акцій. Акції були великі, і по 300, по 500 донорів за один день приймали. І таким чином поповнювалися запаси. А чи є де зберігати кров завжди? Тобто, якщо, наприклад, ось у разі потреби, коли людей стає більше, mm-hmm. ну, донорів, я маю на увазі, більше потреб, то чи є можливість все зберігати? Все зберігаємо. Є холодильники для еритроцитів, це з температурою до плюс 8 градусів. Є низькотемпературні холодильники, де зберігається плазма. Ну, буває сутужно, але все ми зберігаємо, нічого в нас не пропадає. А так стається, коли, наприклад, аварія чи щось, наприклад, сталося з рідними, близькими. Чи можуть вони звернутися, наприклад, до донора, аби донор забезпечив кров'ю, чи, можливо, це рідні здають? Як взагалі відбувається? Чи звертаються одразу до банку крові? У нас, ну, взагалі, от у нас в області та і в усій Україні, мабуть, так, що зараз переймаються такою проблемою донорство і донорська кров. В основному це заклади служби крові і лікувальні заклади. Якщо хворий потрапляє в лікувальний заклад, то там родичам кажуть, що от йому потрібно переливати кров і вам потрібно надати стільки там донорів для станції. Так, так. Угу. І вони приходять до нас і здають кров, і ми в обмін на прийнятих донорів, ми цьому лікувальному закладу для цього хворого за вимогою лікувального закладу ми видаємо їм компоненти, ті, які хворому потрібно, ті кількості і тієї групи резуса. Але буває таке, що здають і всі, родичі, знайомі, буває, родичі знають, що там по сусідству живуть чи на роботі працюють такі люди, які здають кров, то вони до них звертаються. Ми, щоб надавати там прізвища донора, донорів, то ми не маємо права цього, угу, тому що угу. це конфіденційна інформація, і як для про хворого, так і про донора. Донор, якщо сам захоче, то у нас є волонтери, які виставляють інформацію в інтернет, і якщо вже зовсім немає донорів, це частіше всього для хворих дітей, так вони практикують, то надається така інформація, і люди самі приходять і кажуть, що от я вичитав в інтернеті, от для такого-то хворого можу здати. Угу. Ну і взагалі, якщо ви вже чуєте таку інформацію, у вас же є дані, так, ви можете тоді передати чи якось зв'язатися потім з лікувальною частиною і спеціально для цієї людини передати ту необхідну кількість чи крові. Ми кожного, у нас кожен донор записується, коли він приходить, нам здає, ми його реєструємо, і він говорить, що я здаю для такого-то хворого, для такої-то лікарні. І під кінець дня ми робимо звіт, що для Мечникова там здали
для такого там, для Іванова – 2 донора, для Петрова – 3 донора. Все це в нас такий облік іде. Тому, фіксується, да, все, звичайно. Приїжджають лікарні, і вони вже знають, у нас беруть свої документи і знають, скільки у них донорів і за яких хворих. А як потрібно готуватися, от, на ваш погляд, найкраще до забору крові? Справді, донори говорять, що нічого такого. Це ті донори, які часто здають. А люди, які, можливо, вперше, можливо, хочуть спробувати, а як допомогти іншим людям, то на ваш зараз, от, будь ласка, на ваш розсуд, як краще це зробити? По-перше, треба налаштуватися морально, що людина готова, що людина не боїться, що вона от знає, що я здам кров, і моєю кров'ю когось врятують, угу, да, допоможуть. І не так, що та ви там візьміть мою кров, а потім що хочете, те й робіть. Якщо ви хочете спасти людину, врятувати, то ти повинен підготуватися. По-перше, повинен бути здоровим. Проаналізувати все своє життя, чим ти хворів. Не скривати перед лікарем, який розпитує його перед кроводачею, оглядає, що чим ти хворів, а я от не скажу про це захворювання, а може якраз воно буде і важливо, або для самого донора, і тому що є такі захворювання, при яких донор може там якісь бути негативні реакції в процесі кроводачі, або це буде негативна реакція для хворого. Для людини, так, які так дають кров. Потім всякі там, наприклад, ну, низький гемоглобін у донора, це теж, тут не буде пользи ні для хворого, тому що з низьким гемоглобіном, ну, еритроцитів, ну, так, буде мало, да, і не буде виконана та функція, яка потрібна. І для самого донора це теж буде шкода. Угу. Так, звичайно. Ну і, мабуть, щось, може, їсти треба, так? Ну особливо? І особливо, да. За 2 доби не можна приймати алкоголь, не можна приймати медикаменти будь-які. Ну і за десь, якщо він іде сьогодні, здає на 8-9 годину ранку, то вчора з 5 години треба було не їсти ніякої жирної їжі. І відпочити. Відпочити обов'язково, вночі поспати, вночі не працювати. І побільше рідини попити, там сок, компот, чай, таке. Угу. Ну і наостанок, звичайно ж, хочеться почути про ті акції, які будуть у нашому місті. Будь ласка, пані Валентино, і вже будемо завершувати. Перш за все, акції – це в кожному лікувальному закладі, ті, які причетні до донорства, будуть привітання донорам. Якщо це центральна районна лікарня, центральна міська лікарня в невеликих містах, то там будуть у нас своїх почесних донорів, активних донорів запрошувати і нагороджувати, і привітати там, якісь подарунки їм дарувати. У нас теж на станції 14 числа буде... Будуть такі акції, у нас будуть запрошені волонтери, будуть від кожної організації вітати донорів, буде група почесних донорів, яких ми будемо вручати їм посвідчення почесного донора, подарунки ми їм підготували, буде результат оцього проведення конкурсу дитячого малюнка. Так, звичайно, багато чого буде проводитися. Звичайно ж, у світі і в Україні також відзначають цей день. Це дуже важливо для нас, аби завжди була кров, аби люди, які потрапляють в будь-яку небезпеку, могли нею скористатися. Дуже дякуємо вам, пані Валентино, що прийшли сьогодні до нашої студії, так все детально пояснили, розповіли. Тепер, я думаю, що навряд чи ми будемо боятися, будемо все знати, усі нюанси, які можуть бути, які можуть виникнути. Тож, дякуємо дуже вам, бажаємо вам міцного здоров'я, нехай все буде добре. І ще також хочемо подякувати обласному центру громадського здоров'я. Зустрінемось за декілька хвилин.